Борги за комуналку. Українці винні майже 70 мільярдів гривень за спожиті послуги. За статистичними даними, на початок літа найбільше боргували за постачання та розподіл газу – 26 мільярдів. Майже 23 мільярди – за постачання теплової енергії та гарячої води. Майже 6,5 мільярдів гривень – за централізоване водопостачання та водовідведення. У цьому році в Україні повертати борги вдаються новими методами. Постачальник комунальних послуг звертається до суду про розмір, про встановлення боргу і про розмір боргу, щоб стягнути ці кошти з боржника. В судовому порядку вирішується, чи повинен клієнт кошти і чи потрібно і яку суму потрібно сплачувати. Наразі змінився порядок стягнення боргів. Виконавча служба, державний виконавець або приватний виконавець, маючи на виконанні рішення суду про стягнення заборгованості, звертався в банківські установи листом для того, щоб отримати інформацію, чи є кошти, чи є рахунки в банках у боржника, чи є кошти на цих рахунках у банках і так далі, то тепер є така введена автоматизована система виконавчих проваджень. Працівник виконавчої служби, державної або приватний виконавець, звертається в електронному вигляді, електронно звертається до банківської установи. От, банківська установа протягом однієї робочої години повинна надати електронну відповідь з інформацією про рахунки, з інформацією про кошти на цих рахунків, на цих рахунках. І тоді виконавець виносить заборону, виносить постанову про арешт рахунки. Надалі банк накладає арешт на ці рахунки, після чого виконавець в електронному режимі звертається до банківської установи про стягнення цих коштів на користь виконавчої служби. Після чого виконавча передає їх стягувачу, тобто установі, які заборгували. От це от такі от зміни в законодавстві, які останнім часом, буквально в цьому місяці, були прийняті в Україні. Арешта, в принципі, так воно все і залишилося, як воно. Також юристи розповідають, які види боргів списуються. Зуважити, які види боргів списуються от цією автоматизованою системою виконавчих проваджень. Це можуть бути стягнуті кошти за стягнення аліментів, за житлово-комунальні послуги, за заборгованість по заробітній платі. І четвертий пункт – це штрафи за порушення правил дорожнього руху. Оці чотири пункти, по яких можуть бути стягнуті ці кошти в такому порядку автоматизованої системи. Раніше стягувати кошти можна було тільки при заборгованості за аліменти. Тепер гроші будуть списувати з рахунків за несплачені штрафи. Штрафи за порушення ПДР, борги за комунальні платежі, борги по аліментах. І коли заключається договор, то обидві сторони мають не тільки права, а й обов'язки. Постачальники комунальних послуг зобов'язуються поставити якусь послугу, а споживач зобов'язується оплатити в повній мірі в строк надану цю послугу. Говоримо про електроенергію, про постачання електроенергії, про постачання газу, води, вивіз сміття. Із 6 липня 2021 року, буквально в цьому місяці, були прийняті зміни, доповнення до наказу Міністерства юстиції України в порядок про затвердження порядку автоматизованого арешту коштів боржників на рахунках у банках за виконавчими провадженнями про стягнення аліментів і інших платежів. Щоб уникнути списання, клієнт повинен самостійно погасити свої фінансові заборгованості. Додамо, що станом на кінець квітня борги за комунальні послуги були ще більшими – 74,5 мільярди гривень.